Вітаю усіх, хто нас дивиться. На часі інформаційний випуск новин. У студії працює Марія Котенко. У ці хвилини у Збаразькому замку відбувається закрите засідання Ради церков, повідомив начальник управління з питань внутрішньої політики, релігій та національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Курчицький. За його словами, 50 учасників виїзного засідання Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій в Тернопільській області обговорюють питання державно-церковних відносин, міжконфесійного спілкування, роль релігійних організацій у суспільному житті. Планове засідання, яке з ініціативи духовенства і головуючого зараз на Всеукраїнській раді церков, було прийнято таке рішення, щоб провести її в Тернопільській області. Це перше таке засідання за всю історію Всеукраїнської ради церков, діяльності її з 96-го року. Також було прийнято таке спільне рішення про те, щоб провести спільне засідання Всеукраїнської ради церков і нашої обласної, щоб була можливість обмінятися думками щодо важливих питань державно-церковних відносин, міжконфесійних відносин. Представлені практично всі релігійні конфесії, які діють на території України, релігійні об'єднання. Перша половина засідання буде в закритому режимі, щоб могли відпрацювати порядок денний і провести голосування, а далі буде відкритий режим. Через негоду в області залишаються без світла 18 населених пунктів. Це сталося через обриви проводів та падіння дерев, повідомив заступник головного інженера з розподільчих мереж «Тернопільобленерго» Роман Дорош. Знеструмлені три села у Борщівському районі, чотири у Бучацькому, шість сіл у Заліщицькому, два населених пункти у Зборівському, один у Теребовлянському і два у Чортківському районі. Зараз в цих селах відновлюють електромережі 16 ремонтних бригад, а це 61 електромонтер, повідомив Роман Дорош. У Бучацькому районі автобус «Тернопіль-Поділля» 17 грудня не виїхав на маршрут через низький пасажиропотік, повідомив Борис Бурак, начальник Бучацької автостанції. За його словами, утруднений транспортний зв'язок до села Берем'яни. У Борщівському районі утруднений рух в напрямку села Більче-Золоте, повідомила касир Борщівського автовокзалу Леся Ситник. На інших напрямках автобуси курсують за розкладом, повідомила диспетчер Тернопільського міжміського автовокзалу Наталія Рудь. Сьогодні звільняються 9 листонош Почаївського відділення «Укрпошти», що в Кременецькому районі. Про це повідомила одна з листонош Оксана Гнатишин. Розповіла, причина звільнення у тому, що листоношам скоротили робочий тиждень із 4 днів до 3. Зазначу, 3 грудня усі листоноші Почаївського відділення написали заяви на звільнення. 10 грудня з поштарями спілкувалася наша кореспондентка Соломія Струс. Це відділення «Укрпошти» у місті Почаїв. Тут працює 9 листонош. Вони обслуговують майже 3000 дворів. Зараз сортують кореспонденцію і чекають на листи. Ольга Кобилянська працює листоношою 6 років. Пояснює, чому написала заяву на звільнення. Раніше ми працювали 4-денний робочий тиждень. В когось 8, в мене 8 годин, дівчат є по 7 годин, по 6 годин. Ну, то значить вже, що в нас по-любому мінімальної зарплати не буде, тому що немає виходу днів і немає годинів. Тепер нам забрали, скоротили трьохразову, зробили доставку. Тобто забрали ще один робочий день в тиждень, 4 в місяць. І зарплата тепер в нас ще зменшиться. І от ми не хочемо за ту зарплату працювати. У мене є 18,5 кілометрів протяжність дільниці. Ну, я взяла 18 годин. В другій годині я вийшла з пошти звідси, значить, в мене лишилось ще 5 годин робочого часу. І от, щоб я встигла обійти весь участок, мені треба за 16 хвилин проходити кілометр, 10 дворів розложити газети і виплатити 2 виплати. При тому, що ще й слизько в п'ятницю було. Ну, просто то реально, я не знаю, чи то реально. Листоноша Тетяна Марищук розповідає, за 3 дні виконати роботу не встигає. На вихідні теж працює. Мені сказали, що я працюю 6 годин, в мене має бути. Я працюю ненормово, я працюю вихідні, я працюю, поки не рознесу пенсію, бо я не можу додому забирати чужих грошей. Я працюю в
Я живу, вірніше, в селі Лосятин. Мені треба кожен день добиратися. Нам сказали, прийшли, сказали, щоб більша зарплата була, нам треба більше заробити, бо пошта має на себе сама заробляти. Це, відповідно, треба носити більше товару, а руки не витримують. Жінки показують одяг і взуття, які їм видали для роботи. Не слизькі, і вони... Нога потіє, нога париться. Нога дуже потіє, бо то всередині все. Та пірка, лука. А то і грибок, і все буде, всі комплекси. Ноги холодно, приходиш додому, скидаєш носки мокрі. Такі куртки можна ходити. 20 разів морозу вдягни куртку, ні підкладки, нічого. Щоб порівняти ситуацію, наші кореспонденти відвідали поштове відділення у селі Козлів Козівського району. Воно обслуговує майже 1500 дворів. Ми зараз у селі Козлів Козівського району. Це відділення «Укрпошти» обслуговує три села. Тут працюють три листоноші. У цьому відділенні листоношам скоротили робочий тиждень до 3 днів, розповіла листоноша Світлана Борщовська, яка не дозволила показувати свого обличчя. Хожу 470 дворів за зарплату 1900. Не встигаю за ці робочі дні. Йду на другий день своє вихідне, йду доношувати і листи, і газети, йду доношувати на другий день, не встигаю. 5 днів, на тиждень повинно бути 5 днів робочих, що ми взяли, пішли і роздали. На другий день прийшли, знов взяли і пішли і роздали. А ні, нас так день вихідне, день робимо, а потім нас грузять. Лікарняного не можна взяти, бо немає, не годин не йти навіть заміни. За таку маленьку зарплату навіть ніхто не хоче йти носити. А відпустки не дають, теж нема кого, заміни нема. Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин пояснила, чому листоношам скоротили робочий тиждень. З 1 грудня ми переглянули режим роботи листонош Почаївського відділення. Листоношам ми запропонували один додатковий вихідний день в зв'язку з тим, що навантаження, яке є на даний момент, недостатнє для 9 людей. Тому ми їм запропонували всім один додатковий вихідний день. Я вчора спілкувалася, я вчора відвідувала Почаївське відділення, безпосередньо спілкувалася з листоношами, тому, не дивлячись на той факт, що в Тернопільській дирекції, в відділі кадрів, не поступила жодна заява на звільнення, але в мене є інформація, що люди можуть написати заяву на звільнення, і десь в відділенні є заяви про те, що ці запропоновані нами зміни їм не підходять. От вчора я приїхала разом з машиною, яка привезла пошту на відділення. Відділення ми привезли 12 листів і 500 примірників газет. Так як один лист коштує 12 гривень, це недостатнє навантаження для 9 листонош. Ми детально обговорювали, яким чином вплинути на те, щоби додатковий вихідний день, який ми запропонував, не вплинув на зменшення оплати праці. Тому що якщо зменшується навантаження, зменшується і оплата праці. Соломія Струс, Юрій Багрій, Оксана Галіяш. Новини. Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин, яка в п'ятницю, 14 грудня, повідомила, що сьогодні прокоментує ситуацію зі звільненням листонош, сказала, що перебуває на нараді і до 14 години дати коментар не зможе. У ці хвилини в приміщенні сесійного залу Тернопільської міської ради представники німецької компанії, яка виграла тендер, репрезентують транспортну модель Тернополя. Там зараз перебувають наші кореспонденти. Більше про проект дивіться в новинах о 17-й годині. Також слідкуйте за нашими оновленнями на сторінці у Фейсбук. Новини ТТБ, обласне радіо. У мене все. Більше новин дивіться уже о 17-й годині. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.